Броньовий кулак України, потужний оборонний моноліт. Так називають тих, хто захищав позиції нашої армії у запеклих боях за Донецький аеропорт та перекривали шлях російським військам в Іловайську. Тих, хто керував відомим Т-34 під час наступальних операцій Другої світової. Телеканал «Відкритий» підготував спецрепортаж про війська танкових батальйонів, які у другу неділю вересня традиційно відзначають своє заслужене професійне свято. Їдемо привітати танкістів особисто. Вирушаємо до 93-ї бригади. З початку бойових дій на сході України вона брала участь в боях за населені пункти Донецької області. З травня 14-го до січня 15-го підрозділи 93-ї бригади утримували Донецький аеропорт. Згодом їх та воїнів інших підрозділів нарікли кіборгами, бо вони вистояли, не витримав бетон. Радіон – перший, з ким нам довелось поспілкуватись. Для нього війна почалася з пісків. Отримав поранення та попри пережите, каже, кожен знав, на що йде. Захищати рідну землю – чоловіча справа. В 15-му році, там, в 14-му, коли дивишся на горизонт, там не було хвилини, щоб щось не прилітало. З лісу нашої сторони, або з їхньої. Це було таке, що сусідні дома згорали, і по нам прилітало. Це війна, без цього ніяк. Це плохо, це, звісно, печально, що хлопці там залишаються, що 300-ми повертаються. Ну, я сам був такий, що 300-й там в госпіталі лежав, теж мене на каталажці з бою забирали. Ну, така служба, така служба. Згодом знайомимося з В'ячеславом. Він вражає своїм оптимізмом та усмішкою. Та вмить вона зникає, коли розмова заходить про Іловайськ. До 2014 року це було звичайне містечко на Донеччині. Тепер це сумна сторінка сучасної історії. Тоді, згадує В'ячеслав, і сам не розумів, де знаходиться. Одного дня зв'язався з матір'ю. Повідомив, перебуває під тим самим сумнозвісним Іловайськом. Та розплакалась, бо на телеканалах тільки й новини, що з тих місць. Наш лагерь був дзеркальним, базовий, в якому оставалось тил і технічне забезпечення. Нас самих відправили проривати кольцо на Свур-могилу. Там нас зупинили, і ми повернулися опять вже в лагер дзеркальний. Це було 24 вже августа, на День Незалежності. В это же время этот лагерь обстреляли из градов и зашли русские колонны. И там нам сказали уже занимать круговую оборону именно потому, что мы были в двойном кольце. В'ячеслав – один із небагатьох, кому вдалося вийти з оточення. Тоді кривавий зелений коридор забрав життя його побратимів і близьких друзів. Розповідає, під час обстрілу в його танк влучив снаряд і машина дала збій. Цей танк згорів. Його знищили тоді. Ми вилізли буквально, ну, почали оттуда ползти, тому що ця вся посадка прострілювалася. Так, якщо ми не хотіли здатися в плін, то пришлось нам ползти очень быстро. Танковий батальйон 93-ї бригади, згідно з мінськими домовленостями, відведений з передової. Останнього разу цей танк стріляв у 2015-му. Наші піхотинці на передовій постійно чують пересування важкої техніки окупантів недалеко від лінії фронту. Тож українські танкісти завжди мають бути напоготові. Готовність техніки до бою демонструє особисто командир танку. Сергій до броньової машини відноситься з усією любов'ю. Проте каже, хоч це і надійна броня, без піхоти нічого не варта. Перша оборона в нас піхота, слава Богу, дай Бог їм здоров'я, піхота, вони молодці. Танкісти, ми починаємо прорив і підтримку даємо велику, впереді зачищаємо на наступі. Без піхоти танки – це просто кусок металолома. Екіпаж танку складається з трьох людей – командир, навідник оператор та механік-водій. Мені пропонують спробувати роль першого. Сідаю на місце командира. Танк справив на мене враження надзвичайно складної і в той же час добре продуманої машини. Упевнена, що це найнадійніша техніка, якою мені доводилося керувати. Здається, зламати або зіпсувати щонебудь тут людині не під силу. Сиджу на місці наводчика-оператора, який непосредственно ведет огонь с пушки, с пулемета танка, спаренного. После того, как наводчик видит цель, наблюдает, он замеряет дальность дальномером до нее. Луч, то есть, идет к противнику,
идет назад, дает сигнал на прицел. Пушка отрабатывает тот угол, который ей надо. И тогда наводчик нажимает на кнопку выстрела. Кожна людина всередині танку – це важлива складова бойової машини. У танку немає другорядних ролей. І кожен на вагу золота. І тільки злагоджена робота всієї команди здатна перетворити цю машину на грізну зброю на полі бою. З часу, коли перед державою постали складні випробування, звітічі і стримування збройної агресії Російської Федерації, українські танкові екіпажі мужньо, впевнено та безстрашно виконували бойові завдання на найбільш складних ділянках фронту. Та доводили, що українська армія має ким пишатися. Юлія Черкаська, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий».